Збройні сили України деокупували Малу та Велику Олександрівку Херсонської області. В батальйоні, який виконував завдання на Херсонщині, миколаївські військові. Велика Олександрівка, вона у нас! Ура! Про виконання завдання бійцями 7-го окремого батальйону АРЕЙ Української добровольчої армії 129-ї бригади територіальної оборони ЗСУ розповідає командир роти Радік Асатрян. Ми ретельно до цього готувались. Ми зночі зачистили ліс біля 3 кілометрів і пішли далі. Я розділив роту на 3 групи, і ми зайшли в Велику Олександрівку. Дето в 2 дні ми вже прапора вішали, підняли прапор. Історичний момент. 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександрівки. Сльозами та обіймами. Так жителі деокупованих сіл зустрічали українських військових. Героям слава! Пацани, блядь, скільки ми вас дождали, блядь? Дождались. У ході звільнення населених пунктів українські військові здобули 3 БМП. Під час деокупації Великої Олександрівки затрофеїли таку беху. Зараз ми її відремонтуємо, і вона тепер буде уже на нашій стороні. Юлія Єрмушова, Ігор Дорошенко, Суспільне новини, Миколаїв.